Вітаю вас, друзі! Хочу в цьому відео дещо познайомити вас з місіонерським служінням, яке стартує в Церкві Спасіння. Місія, місіонер – від слова «важливе завдання». І Господь Ісус дав всім нам надважливе завдання – бути носієм доброї новини людям, які нас оточують. Місіонер – це людина, яка горить сама і здатна запалити інших. І якщо ви відчуваєте цей поклик в своєму серці, якщо ви відчуваєте цей вогонь, що Бог кличе вас до цього, ми запрошуємо вас приєднатися до нашої команди. Під цим відео буде посилання на реєстрацію в нашій місіонерській школі. Обов'язково зареєструйтеся. Ісус, піднімаючись на небо, дав завдання своїм учням. Важливе завдання. До того моменту, поки Він не повернеться знову за нами, бути носіями доброї новини не лише в тих місцях, де вони проживали, а нести її набагато далі, нести за межі Єрусалиму, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Це і є місіонерство. Місіонерське служіння для Церкви Спасіння не нове. За останні роки в нас відкрилося з нуля багато церков, які нараховують вже сотні спасенних душ. Але саме зараз ми хочемо підсилити це служіння, і для цього ми відкриваємо місіонерську школу, на якій ми будемо давати практичне вчення, там будуть звершуватись спеціальні молитви для цього, і після закінчення її ви зможете визначити, куди вам рухатись далі. Ми пропонуємо три напрямки. Якщо Бог кличе вас бути проповідниками, бути місіонерами недалеко, скажімо, в межах 100 кілометрів, то ви можете, не змінюючи своє місце проживання, не змінюючи роботу, просто визначити день і час, коли ви будете їхати туди для того, щоб проповідувати там, розпочинати наставництво, проводити евангелізацію, табори чи те, що Бог буде класти в ваше серце. Також є другий варіант переїзду в інше місто чи село в межах України для того, щоб там служити, проповідувати, щоб посвятити себе на якийсь час, щоб будувати там церкву Божу. І третій варіант, можливо, Бог кличе вас бути проповідником, бути місіонером до краю землі, тобто їхати за межі нашої країни. У нас уже зараз утворюється окремий район з церков, які утворюються за межами нашої країни. І ви також зможете приєднатися до нього і бути там проповідниками на тій території. А що, якщо у мене не вийде? Якщо ви задаєтесь цим питанням, що на якомусь етапі ви зрозумієте, що це не ваше. Ми прийняли рішення церковною радою, що якщо ви служили в цьому служінні і на якомусь етапі захочете повернутися, але до цього ви старалися в чистоті і святості служити на тому місці, то незалежно від плодів ми приймемо вас назад на ту позицію в служінні, яке ви несли до того, як поїхали в місіонерство. Просимо вас, долучайтеся до нас. І під цим відео ще раз є анкета, посилання, по якій ви зможете зареєструватися. Чекаємо ваших анкет.